Доброго ранку усім, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. За добу лікарі швидкої в області 377 разів виїжджали на виклики. За добу на Тернопільщині госпіталізували 91 особу. У Тернополі за ніч був 81 виклик, 16 осіб госпіталізували. За добу у місті медики швидкої 189 разів виїжджали на виклики, з них 45 осіб доставили до лікувальних закладів міста. Лікарі кажуть, повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходили. Люди скаржилися на біль у серці, підвищення температури тіла, підвищення та зниження артеріального тиску. Також багато викликів було до дітей з підвищеною температурою. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. Сьогодні останній день, коли виборці можуть змінити місце голосування. У Тернополі для цього потрібно звернутися до відділення ведення Державного реєстру виборців Тернопільської міської ради на вулиці Листопадовій, 5. Для зміни місця голосування потрібно взяти паспорт громадянина України у вигляді книжечки чи картки. Також з собою потрібно мати копію перших двох розворотів паспорта та сторінки з реєстрацією. Також прийнятним є тимчасове посвідчення громадянина України або посвідчення військовослужбовця чи військовий квиток. Тимчасову зміну місця голосування потрібно обґрунтувати і підтвердити це документами, які свідчать про перебування там, де бажаєте голосувати. На сайті реєстру виборців є перелік можливих документів, які підтверджують зміну місця голосування. Найперше – це довідка з місця роботи, трудова книжка чи трудовий договір. Студенти можуть показати довідку з місця навчання, а орендарі квартир чи приміщень – договір про оренду. Підійдуть також документи про відрядження, путівка до санаторію, з лікарняного закладу та навіть квитки на літак чи потяг, які свідчать про переїзд у певне місце під час виборів, повідомила начальник відділу ведення Державного реєстру виборців міськради Ірина Бурда. Скільки людей змінили місце голосування у Тернополі, як працюють у міській раді та чи є черги, дивіться про це у випусках новин о 13:30, 17:00 та 19:00. Також сюжет про це ви зможете переглянути на нашій сторінці ЮА Тернопіль у соцмережі Facebook. Зазначу, міська рада – це єдине місце в Тернополі, де можна внести себе до списку виборців і тимчасово змінити місце голосування. Майже 1700 осіб звернулися сюди, щоб тимчасово змінити місце голосування під час першого туру виборів президента 31 березня. Змінити місце голосування можна було тоді протягом 3 місяців, повідомила Ірина Бурда. Сьогодні в Тернопільській обласній бібліотеці для молоді розпочали реєстрацію на безкоштовний англомовний табір. Його проводитиме волонтер з Канади Тарас Малюжинський. Кількість учасників курсу цьогоріч обмежена – 30 дітей віком від 11 до 15 років та 40 дорослих, повідомила завідувачка сектору документів іноземними мовами Оксана Гуменюк. За її словами, всі учасники повинні володіти середнім та вищим рівнем знання мови. Також, щоб зареєструватися на курс, необхідно мати читацький квиток бібліотеки та звернутися особисто в сектор документів іноземними мовами. Табір діятиме з 1 до 12 липня в обласній бібліотеці для молоді. Цьогорічний курс має назву ABC – English, American, British and Canadian English. І на завершення випуску прогноз синоптиків Тернопільського гідрометеоцентру. Сьогодні по області міста Тернополю хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря впродовж дня 8-10 градусів з позначкою плюс. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Вологість повітря 70%. Атмосферний тиск 737 міліметрів ртутного стовпчика. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже через півгодини.